Сьогодні зранку ворог завдав ракетного удару по обласному центру. Унаслідок роботи ППО сталося падіння уламків на будівлю готелю у середмісті. В результаті виникла пожежа, а також загоряння торговельних павільйонів на ринку. Від головного управління ДСНС України у Черкаській області на місці події працює 83 чоловік особового складу, залучено 16 одиниць техніки. Постраждало щонайменше 10 осіб, 13 евакуйовано. З-під завалу врятовано одну особу та передано медичним працівникам. За словами начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, під завалами може бути більше 20 людей. На місці влучання працює слідчо-оперативна група, яка фіксує докази воєнних злочинів Росії. Правоохоронці розгорнули мобільний пункт прийому заяв від громадян. Рятувальна операція триватиме до кінця доби.